reggel is elédesítitek az egész kávét. Én nem lehet ilyen. Nem magyarázd, mert megcukrozod az egészet egyszerre sokszor. Szobámba a villanyt tolsd le gyorsan, ágyamat csináld meg, gyereknek kaját csináljál, mert nem soká jön haza. Це кадри із угорського документального фільму «Жінка у полоні». Стрічка розповідає історію про жінку, котра 10 років прожила у трудовому рабстві. Він досить актуальний саме для Хмельницької області, оскільки для нас досить поширеним є явище трудової міграції зовнішньої. А цей фільм, він стосується проблеми сучасного рабства, коли жінка поїхала за кордон і працевлаштувалась в однієї із жительок, яка вважала себе королевою, вона навіть себе називала королевою, а її працівники були її рабами. Це одна із робіт, котрі вже з наступного вівторка зможуть побачити подоляни. Будуть фільми про становище людей із інвалідністю у суспільстві, гендерну нерівність та про дискримінацію потужних, багатих країн, маленьких, бідних, де люди не можуть скористатися своїми правами, як, наприклад, в Україні. Жінки звертаються стосовно того, що вони мають певні утиски при влаштуванні на роботу, при тому, коли вони виходять вже з декретної відпустки і так далі. Нерівне відношення до певних груп, певних верст населення за певними ознаками. В тому числі це не тільки стать, а й, як вже говорили, і в зв'язку з до людей з інвалідністю, до вразливих груп населення. Ну, наприклад, до таких груп населення, які займаються секс-бізнесом, чи, відповідно, мають наркотичну залежність і так далі. Мета фестивалю просвітницька, тому крім самих фільмів, під час показів правозахисники консультуватимуть з тих чи інших питань. Будуть відповідні експерти з прав людини, з якими може аудиторія поспілкуватися, може обговорити. Більше того, дані експерти зможуть сказати свою експертну думку стосовно того, що відбувалося в тому чи іншому фільмі стосовно захисту прав і основоположних свобод людини. Розпочнеться фестиваль 6 листопада і триватиме до 23-го. Мандруватимуть стрічки районами області. Знайти розклади сеансів можна на сайті Подільської правової ліги. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.